Шахраї пішли по пенсіонерах. Псевдосоціальні працівники пограбували стареньку бабусю, вигадавши байку про обмін старих грошей на нові. Як не потрапити на гачок аферистів – дивіться далі. Довіряйте, але 100 разів перевіряйте. Дві жінки, що представились соціальними працівниками, прийшли навідати стареньку бабусю. Пенсіонерка без жодних підозр впустила їх, адже не очікувала біди. Пошли ми, деньги взяли, Анна, давайте я вам запишу, посмотрю. Запишу, які деньги, тому що нам треба знати, які деньги. І я не знаю, як вона, навіть не бачила. І при мені отак запечатують, от ваші деньги, о, бабушка, не бойтесь, все в порядку. Псевдосоціальні працівниці умовили бабусю віддати усі гроші, щоб, за легендою, обміняти їх на нові. Конверт повернули, однак замість грошей там були папірці. Шахрайки виманили у старенької 10 тисяч гривень за ощадження, які потерпіла збирала усе життя. Міліція просить людей похилого віку не відчиняти дверей незнайомим особам, а також не вестися на будь-які провокації з боку шахраїв з обміну української гривні на іноземну валюту, так як це є один із способів заволодіння чужими коштами, якими користуються шахраї. За даний злочин законодавством передбачена відповідальність у вигляді штрафу від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправних робіт на термін від 1 до 2 років. Також можливе обмеження волі на строк до 5 років. Втім, щоб покарати зловмисників, для початку їх потрібно знайти. Юлія Фоміних, новини ТВ7+.